це що? Де? Ну, Михалич, ти вляпався. Яка сволота це зробила? Як тебе звати, мала? Віка. Іди попарся, Віка, а нам треба поговорити. Я до тебе не повернусь, моє серце вже зайняте. Ти вбила мою спортивну кар'єру, а я вб'ю тебе. Довгою, болісною смертю будеш здихати. Ідеальна схованка для підозрюваної. Антон Мазур? Чула? Вітаю. Я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. 2010 рік. Переможницю вітчизняного талант-шоу та міжнародних змагань з танців на пілоні Маргариту Горній знайдено вбитою на складі на території будівництва. Усе вказувало на те, що останні години життя чемпіонки були наповнені нелюдськими стражданнями. 36, 37, 38, 39, 40. Михалич! Чого тут? Включи світло, ніфіга ж не видно. Зараз. О, 41, 42. Михалич! Ну чого тобі ще? Це що? Де? Юрш, твою мать! Друзі, це ж я, як танцюристка з талант-шоу. Я ще за неї голосував. То звідки в тебе тут танцюристка? За фіг її знає. Харебухать. Давай згадуй, бо зараз міліції пояснювати будеш. Алло? Міліція? Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Та я за всю ніч ока не зімкнув. Клянусь, нікого сторонього тут не було. Григорій Лучков, 60 років, сторож на будівництві. То може ти тут з нею сам розважався? Сергій Будко, 50 років, бригадир будівельної бригади. То я громадянин начальнику. Їй-бо, нікого не бачив, нічого не чув. Містика якась. Доброго дня. Привіт. Привіт, Макс. Привіт. Що тут у нас? Кажуть, містика? Не знаю. Може, злочинець і був привидом, але слід залишив. Ось. Покажіть, будь ласка, підошви. Бачиш? Цей слід? Так, ось цей. Як бачиш, з малюнком на підошвах свідків не збігається. А який розмір? Та тут фрагмент, важко сказати. 39-41. Таке взуття може належати як чоловіку, так і жінці. Угу. А що по трупу? Ну, по-перше, пошкодження продовгуватим металевим предметом. Це геошуруп. Тут їх багато поруч. От. А по-друге, на спині жертви я виявив опік 4-го ступеня. Ну, більш детально все напишу у результаті експертизи. Невже підпалювали? Ні, скоріше це від окропу. Сліди катувань? Схоже на те. Синці від побоїв є і свіжі, і добової давнини. До того ж, у неї руки зв'язані еластичною стрічкою. Це щось спортивне? Ну так, еспандер. Але я його ще не знімав, хоча під ним, мені здається, сліди від наручників.
Боже, бідна дівчина. Угу. Під нігтями у неї ґрунт, на шкірі сліди пліснявої і знову ж таки ґрунту. Ну, Михалич, ти вляпався. Іди подивись, хто там. Скажи, що заїжджати не можна, бо у нас тут ЧП. Добре. Скажіть, будь ласка, сторож міг бути причетним до вбивства? Та ні, ви що? Так, але ж вбивця якимось чином мав потрапити на територію будівництва. Його на роботу брав мій начальник, тому я й мовчав. Але, ну, Михалич реально дістав, закладав кожну ніч у своєму будиночку. Та й замок на воротах давно треба було поміняти вже. Дивно, що ми у вас вперше. Добре, дякуємо вам за допомогу, ви можете бути вільними. А от сторожа ми забираємо для надання офіційних показань та судмедекспертизи. У крові сторожа Григорія Лучкова була виявлена серйозна доза алкоголю. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Виходить, якщо не було належної охорони, на територію будівництва могла проникнути будь-яка людина, в тому числі злочинець. Нас цікавило, о котрій годині настала смерть спортсменки-танцівниці? Що стало причиною смерті? І де її вбили? Скоріш за все, не на будівництві, а в іншому місці. На всі ці запитання ми сподівалися отримати відповідь у висновку судово-медичної експертизи за результатами розтину. Бігали з хлопцями весь мікрорайон. Маргариту на фото ніхто не впізнав. Шкода. А де вона жила? На лісовому масиві. Далеченько від місця злочину. До речі, ми дивимося останній виступ Маргарити. Закінчуємо. Нині полуспорт в Україні, можна сказати, на піку популярності. Є і федерація, і повноцінні професійні змагання. А в 2009-2010 роках цей вид спорту був на самому початку свого розвитку. У ньому дуже мало обов'язкових елементів, рухів, тому він дає неймовірний простір для творчості. Спортсменки постійно винаходять нові складні прийоми, піднімаючи спорт до рівня мистецтва та роблячи програми виступів справді видовищними та унікальними. Як вони на цих високих підборах ще й на тій трубі крутяться? А є якісь ідеї по вбивству? Ну, зрозуміло одне. Треба йти договорити з її колегами. Я поки ходив по мікрорайону, зняв з паркану ось це. Дізнався, що за тиждень вона мала виступати з шоу-програмою з напарницею. Як напарницю звати? Ольга Бондаренко. Що ж, треба навідатись до цієї Ольги, подивитись на її реакції після звістки про смерть коліжанки. Гаразд. Цього не може бути. Ольга Бондаренко, 27 років, подруга та напарниця вбитої Маргарити Горній. Ще раз співчуваю. Сашко, стілець, пошукай десь. Все нормально, зараз, все. Сідайте. Дякую. Що тепер робити? Ми вклалися в це шоу, думали, відіб'ємо тепер. Вже тепер я на нулях, та й Марго ніхто не замінить. Яка сволота це зробила? Намагаємося це з'ясувати. Олю, пригадайте, чи були вороги у Маргарити? Та ні, її всі любили. Хоча характер неї був так собі. Хоча, ви знаєте, саме перед чемпіонатом до нас приїздив італійський тренер з полденсу. І Марго тоді ділила пілон з Ельвірою Кравченко. Це ще одна полуспортсменка? Так, і дуже сильна. Ми всі знайомі з технікою безпеки, але в той день щось пішло не так, і
Ельвіра занадто близько підійшла до пілону саме в той момент, коли Марго робила крутку. І Марго її вдарила. Ногою? Черевико. Ельвіра впала і вдарилася. Травми? Струс мозку, розрив зв'язок на руці. Звісно, про участь в чемпіонаті мова вже не йшла. Скажіть, а які стосунки після цього у неї були з Маргаритою? Дуже погані. Що, змія? Перемогу святкуєш? Радієш, що списала мене з рахунку? Галя, зупинись! Ти навмисно! У тебе дах поїхав! Ти вбила мою спортивну кар'єру, а я вб'ю тебе. Довгою, болісною смертю будеш здихати. Дівчата, припиніть, ну! А чому ви не повідомили про погрозу в міліцію? Марго не хотіла, хоча я мала наполягти. Ви ні в чому не винні. Олю, ми обіцяємо, що знайдемо вбивцю Маргарити. Чуєте? У нас з'явилася перша підозрювана. Колега Маргарити Ельвіра Кравченко. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці. Брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Однак, окрім показань Ольги Бондаренко, у нас проти Ельвіри нічого не було. І поки ми чекали висновків експертиз, вирішили придивитися до дівчини пильніше. Та Маргарита померла не від того, що її закололи. Та ні. Коли в неї встромили цей геошуруп, вона вже була мертва. Кров з рани вже майже не йшла. Тобто спочатку її протягом доби катували? Доби? Так, доби. Найстаріші синці саме цієї давнини. А ще у неї в роті я знайшов частини тканини червоного кольору. Ймовірно, це був кляп. І при тому вона була прикута до чогось наручниками? Ну так. А під завісу її ще й зв'язали ось цим еспандером. До речі, він виконаний з високоякісного латексу. Я подивився, у спортивних магазинах подібних товарів немає. Цікаво. То від чого вона померла? Тож, від опіків. Я думаю, що за 8-10 годин до того, як охоронець знайшов тіло, хтось облив потерпілу окропом. Але ж на будівництві не було ніяких слідів того, що Маргариту там катували. Так і є. Сліди плісняви та ґрунту під нігтями та на шкірі не співпадають зі зразками, які ми отримали на будівництві. Отже, Маргариту Горній убили десь в іншому місці. Це ж скільки треба мати сил та ненависті, щоб після всього цього ще й встромити в неї цю палицю. Це точно якийсь чолов'яга. Ти бачив Ельвіру Кравченко? Полспортсменок, м'язи на руках розвинені краще, ніж у деяких чоловіків. Пліснява та ґрунт. Слухайте, а може її тримали у підвалі або погребі? Ну, тоді мова точно про приватний сектор. Один невеличкий поряд з будівництвом є, але Маргариту там ніхто не бачив. Все одно треба дізнатися більше про тих, хто там живе. Ельвіру хтось з місцевих бачив? Дільничі. Ми її шукаємо вдома, на роботі. Навіть в лікарні, куди вона ходила до лікаря, ніде нема. А це її дача? Ні. Це заміський будинок громадянки Горній. Вбитої Маргарити? Так. Ідеальна схованка для підозрюваної. І навіть світло горить. Чисто. Чула? Ельвіра Кравченко, виходьте. «2010 рік. Жорстоко вбито переможницю популярного талант-шоу, відому танцівницю на пілоні Маргариту Горній. Схоже, тіло віднесли на будівництво вже після вбивства. Однак тамтешній сторож стверджує, що нічого не бачив.
Детективи починають пошуки вбивці з тих, із ким конфліктувала Маргарита, і виходять на конкурентку танцівниці, яка погрожувала Горній за зламану кар'єру. Дівчину знаходять на дачі, яка належить убитій. Слідчо з особливо важливих справ, старший лейтенант Кравець. Я ні в чому не винна. Ельвіра Кравченко, 25 років, колишня пол-спортсменка. Проходьте, нам треба поставити вам кілька запитань. Може пояснити нам, що ви тут робите? Маргарита запропонувала мені тут пожити. Угу. Після того, як ви погрожували її вбити? Так. Тобто ні. Мені було соромно за свою поведінку. І я вирішила з нею поговорити. Привіт, Марго. Слухай, добре, що я тебе тут застала. Прийшла вибачитися. Я останнім часом вся на нервах. Рука на погоду болить, голова розколюється. Хоч вдавися. Я теж хотіла вибачитись. Ти через мене не поїхала на змагання. Слухай, що хотіла запропонувати. У Трасівці, недалеко під Києвом, є травниця. Тиждень кожного дня до неї приходиш і відновлюєш силу організму. Ти думаєш, мені допоможуть травки? Ну, я як після чемпіонату злягла, мені допомогло. Так. І кожного дня на неї їздишся. А я тебе поселю на своїй дачі. Слухай, ну, воно точно не завадить. І від міста відпочинеш. А відколи це в тебе є дача? А я завжди казала, треба правильно обирати собі чоловіків. Ну все, будемо вважати, що питання вирішене, так? Слухай, я ж дивилася на ютубі твоє відео «Шоу талантів». Як круто! Хотіла спитати, де ти туфлі брала? Сама оздоблювала. А легінси? А з легінсами простіше. Слухай, до речі, мені тут одні подарували. Нам з Олею не дуже підійшли, а ось на тобі дуже добре сидітимуть. Дивись. Клас. Клас? Угу. Тримай. Боже, дякую. Дозвольте. Ось, подивіться. Майже новенькі. Жіночі легінси. Розмір М. Матеріал віскоза. Легінси або лосини у звичайному вигляді з'явилися ще в 60-х роках 20-го століття, коли розпочалося виробництво еластичних тканин. Спочатку їх використовували як спецодяг в армії, потім упродовж тривалого часу вони були прерогативою спорту, але еластичність та зручність легінсів вивела їх на подіуми та вулиці, і в 2010 році захоплення ними сягнуло апогею. Саме такі лосини допомогли у цьому розслідуванні. Це ж магазин «Фітнес-Стар» спортивного одягу. Ну, припустимо, ви говорите правду. Тільки якщо ви ні в чому не винні, навіщо було ховатися? Просто перед вашим приходом подзвонила Міла, моя подруга. Питає, ти взагалі в курсі, що Марго вбили? А ви не знали? Звідки? Газет я не читаю, інтернету тут немає. Я почала збирати речі, а тут ви. Ну, я на автоматі і сховалася. Ельвірі Кравченко пощастило. У невеликих населених пунктах усі один у одного на виду. І пильні сусіди підтвердили, що дівчина останні два дні далі, ніж до сусідки травниці, нікуди не ходила. Але ми звернули увагу на показання Ельвіри, яка пригадувала, що Маргарита розповідала про невідомого чоловіка, який подарував їй дачу. Можливо, убивство сталося на підґрунті ревнощів? Нам треба було встановити його особу. Подробиці вирішили дізнатися у близької подруги убитої Ольги Бондаренко, з якою ми вже мали розмову. Десь років 5 тому найкраща подруга Марго, Літка, відбила в неї чоловіка. Після чого Марго замкнулася і більш нікого не допускала в свої відносини. Навіть вас? Ну, я ж найкраща подруга.
Хоча я, звісно, знала, що у Марго були відносини з нашим колишнім тренером. А хто він такий? Антон Мазур. Хоча вони так сварилися, що, якщо чесно, я думала, там вже давно закінчилося. Перевіримо. Скажіть, а він часто тут буває? Ні, він вже ж не викладає. А чим займається? Здається, в нього магазин спорттоварів на Подолі. Часом не фітнес-стар? Так, а що? На легінсах, подарованих Маргаритою Ельвірі, була етикетка з магазину Антона Мазура. А це означало, що Маргарита і Антон останнім часом могли бачитися, тим більше, що дача Маргариті дісталася від нього. Ми негайно поїхали до магазину Мазура. Легінси і еспандри, якими були зв'язані руки убитої, значилися на складі, але в наявності їх не було. Куди дівся товар, ніхто відповісти не зміг. Доступ до складу мав лише власник магазину Антон Мазур. Проте поспілкуватися з ним не вийшло, оскільки з'ясувалося, що він виїхав на семінар до Львова. Проте і туди він не прибув. За місцем проживання його ми теж не знайшли. Продовживши пошук серед знайомих і родичів, ми вийшли на двоюрідну сестру підозрюваного Зинаїду Бойко, яка проживала в Броварах. Доброго дня. Антон Мазур? Головне слідче управління. Ви що, менти? Я думав, вас узерси підіслали. Антон Мазур, 44 роки, власник магазину «Фітнес Стар». Це вони вас так розмалювали? В чому справа? А ми будемо більш гуманними і просто вас затримаємо. За що? За підозрою в вбивстві Маргарити Горній. Вставай. Та я вже збирався їхати на той клятий семінар. А тут Гриша, зять мій, і каже: Антоха, пішли на футбол. І що? Ну, пішли ми, випили по пиву. А далі напоролися на ультрасів. Не те, щоб ми були слабкими, та їх було більше. А де ви провели решту вечора? Ну, далі поїхали до Гриші. Рани зализувати. Не їхати ж у такому вигляді до Львова. Припустимо. Тоді поясніть, яким чином дача в Тарасівці, яка вам належала, перейшла у власність Маргарити Горній? А яким це чином стосується її смерті взагалі? Ну, продав колись і, до речі, за непогані гроші. А про ці речі що скажете? А це мій подарунок Марго. Коли ви востаннє з нею бачилися? Дні за 4 тому. А це тобі. Ну, ти Мазур даєш. А з чого б це? Атракціон небаченої щедрості. Я до тебе не повернусь, моє серце вже зайняте. Вважаю, що це мій прощальний подарунок на честь того, що ми з тобою за 3 роки зустрічі один одного не повибивали. Слухай. Ну, за еспандер окрема подяка. Оля казала, ви якийсь там номер з ним готуєте, тож, будь ласка. Круто, що ми можемо просто так зараз по-дружньому каву попити. Ну, давай. Марго була одна з найкращих, кого я тренував. Чому ви приховали від вашої співробітниці, що ви взяли зі складу еспандер? Та просто банально забув пробити його по базі. А далі вже було не до того. Ну що ж, громадянин Мазур, ваше алібі підтвердилось. Є ще новини. Пане Мазур, поки що можете бути вільним. Сашко, зніми з нього кайданки. Але з міста нікуди не виїжджайте. Ось підписка про невиїзд. Розпишіться. Дякую, до побачення. До побачення. Нам передали матеріали справи. У вересні Маргарита Горній подала заяву до міліції. На кого? На співробітницю банку «Золоте руно» Катерину Дудко.
Я Горній Маргарита Володимирівна, 7 липня 84 року народження. Подала співробітниці банку «Золоте Руно» Дудко Катерині Сергіївні пошкоджені $100. На що Дудко Катерина сказала, що замінити їх не може. Коротше, дівчата поцапалися. І в сварці співробітниця банку штрикнула ручкою Маргариту в груди. Серйозно? Маргарита звернулася до суду, до міліції, вимагала відшкодування морального і погрожувала розголошенням у пресі. А що банк? Його власник заявив, Маргарита має бути вдячна, що її штрикнули ручкою, а не чимось більшим. Оригінально. Не дивлячись на хамський тон цього банкіра. Олексія Харченка. Олігарх із міцним кримінальним минулим. Так ось чому Маргарита забрала заяву. Але на щось побільше її все одно наштрихнули. І я навіть знаю чому. Ось подивіться. Публікація в газеті «Факти». Навіть на цілу шпальту. І це все напередодні вбивства. Чекайте, а будівництво, на якому знайшли труп, також належить Харченку? Дивне співпадіння. Якщо Маргариту вбив Харченко, я вас вітаю, у нас висяк. Бо навряд чи він самостійно це зробив би. А от знайти безпосереднього виконавця – це один шанс зі ста. Як би там не було, але нам нічого не заважає поспілкуватися із цим Харченком. Є хтось? Тут ніхто не відповідає. Але мені здається, за воротами хтось є. Ага. Саш! Саш, алло, у тебе щось сталося, Саш? Маргариту Горній, переможницю чемпіонату Європи з танців на пілоні, знайдено мертвою на будівництві. Проте вмерла жінка в іншому місці від опіків окропом. Щоб виявити вбивцю, слідчі мають установити, де насправді сталася трагедія. Під підозрою в скоєнні злочину опиняється конкурентка спортсменки, яка погрожувала Маргариті за зламану кар'єру. Дівчину знаходять, але до злочину вона виявляється непричетною. Втім, повідомляє слідству цікаву інформацію про таємного коханця Горній. І як з'ясувалося, в Маргарити колись були стосунки з її тренером. Та чоловіка ніде не можуть знайти. Тим часом слідчі встановлюють, що в загиблої був конфлікт із бізнесменом, колишнім бандитом. Його вирішують допитати. Але під час спроби знайти його за місцем проживання, на оперативника скоюють напад. Утямився. Як тебе звати, мала? Віка. Іди попарся, Віка, а нам треба поговорити. Добре. Слухай, Саша тебе звати. Ти вибач, що так сталося. Мої придурки прийняли тебе за журналіста, що вже 3 дні біля мого будинку вештається. Олексій Харченко, 45 років, власник банку та будівництва. А де я? У товариша мого. Котрий день заручення його доньки святкуємо. Ти, власне, з якого приводу? Маргарита Горній. От вража дівка. Не пробачила, що я назвав її стриптизеркою. Олданс – це спорт. Говорила. Це спорт, який потребує багато часу, зусиль, тому гідний поваги. Коротше, нормальна баба. Ну і що, не можна було домовитись? Чого? Та домовилися ж. Виплатив їй компенсацію. Та невже? Дивись. До банку «Золоте Руно» та його працівників претензій немає. Маргарита Горній. 8 листопада. Була задоволена. Обіцяла заяву забрати і на тобі. Вона забрала. До нічого, ти тут. Маргариту Горній вбили 3 дні тому. Вбили? Нічого собі, як? Ну, знайшли на складі, причому на вашому будівництві. А я думаю, чого мені звідти всі вихідні наярюють? От лайно. Послухайте, Харченко, давайте на чистоту.
Ви замовили Маргариту після публікації у пресі. Публікації? Зараз же почнеться після смерті цієї дівки. Якщо її знайшли на моїй території, ти уявляєш собі, скільки після цього буде публікацій? А саме зараз це зовсім ні до чого. Тобто? Завтра я маю розпочати перемовини з німцями. Якщо вони дізнаються про скандал, півроку роботи коту під хвіст. І мільйонний контракт теж. Слухай, та й просто шкода дівку. Я було почав підбивати до неї, типу, хочеш того, сього. А вона мені, в мене вже є чоловік, здатний мене всім забезпечити. Вона так і сказала? Ага. То що, Саша, куди тебе відвезти? Я сам. І наступного разу ваші хлопці підуть у в'язницю за викрадення представника правоохоронних органів. То як тебе звати, мала? Віка. Віка. Тобі вже краще? Бо ми за ніч з ніг збилися. Дякую. Ну не вірю я жодному слову цього Харченка. А ось тут, Юлю, я з тобою не погоджуюся. Якщо б Харченко замовив Маргариту, навряд чи він залишив би тіло у себе на будівництві, хіба що заливши її в бетон. Думаєте, його підставили? Щоб, наприклад, перебити йому контракт? Якщо справа у бізнесі Харченка, тоді незрозуміло, навіщо треба було її катувати? Встромляти палець у груди? Діяв спонтанно якийсь непрофесіонал. Але все ж таки спостереження за Харченком я б поставила. Мене більше хвилює ось яке питання. Хто той невідомий кавалер Маргарити? Я переглянула відеозаписи. Після виступу Маргарити навіть ні з ким не обіймалася. Ну там же ж був цей ботан в старому светрі. Саш, ну він навряд чи тягне на того, хто може всім забезпечити її. Тим більше не факт, що коханець вбив Маргариту. Якщо тіло знайшли на будівництві, то вбивця швидше за все поряд живе або працює. Сашко, я відчуваю, що тобі знову потрібно в поля розширювати, як то кажуть, коло підозрюваних. Ініціатива карається. Ти ж знаєш, що опера ноги годують. Жіночко, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, ви не помічали найближчими днями тут цієї дівчини? Їх тут стільки ходить, хіба всіх запам'ятаєш? Євдокія Романишина, 61 рік, пенсіонерка. А це у вас звідки? Ви про туфлі. Нині в епоху хіпстерів взуття на високій платформі та підборах майже ніхто не носить. Але в 2010 році це був провідний тренд. Модниці походжали в таких черевиках скрізь, ризикуючи впасти і поламати ноги. Але краса вимагала жертв. І навіть нині це взуття залишається актуальним, переважно серед полуспортсменок, а також традиційно стриптизерок та представниць найдавнішої професії. Саме це взуття з ручним оздобленням Маргарити Горній і допомогло слідчим розкрити цю справу. Подруги онушці подарували, а їй не підійшли. Бабусю, ну навіщо брехати? Підошва стоптана, та й я знаю, кому вони належать. Ви де їх взяли? Зі смітника дістала. Інша справа. Так, давайте згортайте вашу стихійну торгівлю, покажете, з якого саме смітника. Добре. Туфлі справді належали Маргариті Горній. З'ясувавши у пенсіонерки Євдокії Романишин, у якому зі сміттєвих баків вона їх знайшла, члени слідчо-оперативної групи взялися, як у нас кажуть, ретельно відпрацьовувати два найближчі будинки. І незабаром знайшли мешканця, який упізнав Маргариту. Чоловік розповів, що пізно вночі бачив, як дівчина заходила в під'їзд будинку навпроти. У нашому будинку всі інтелігентні і пристойні люди. Ніна Безбородько, 50 років, голова кооперативного будинку.
Ми вам віримо. Скажіть, а може останнім часом щось незвичайного було? Якісь інциденти? Які у нас інциденти? Ну, кішка з балкона випала. Горпина Іванна в ліфті застрягла. У Олешки Зінченка з першого поверху трубу опалення прорвало. Трубу опалення, кажете? І що ви думаєте? Олешка, хоч і програміст, сам трубу перекрив і полагодив. І це при тому, що у нас автономне опалення і в трубах чистий укріп. А як це Олешка пояснив інцидент? А що тут пояснювати? Труби старі, ржаві, 20 років простояли. А заявка на ремонт труби надійшла до вас у суботу? Так. А звідки ви знаєте? Скажіть, а у якій квартирі живе цей Олешка? У третій. Дуже вам дякуємо. На побачення. Хто там? Перевірка лічильників. Доброго дня. Саш, поспілкуйся з громадянином, а я поки огляну квартиру. А? Добре. А от і погріб. А ось і шапка, яку використовували як кляп для Маргарити Горній. Я ні в чому не винен. Олег Зінченко, 35 років, програміст. Певне, тут ми з вами посперечаємось. Той самий протектор. Вас заарештовано за підозрою вбивства Маргарити Горній. Вставай. Для ретельного обстеження квартири Олега Зінченка на місце виїхав фахівець, який відібрав необхідні зразки, зокрема, і ґрунту в погребі. Тож уранці, коли надійшли висновки криміналістичних експертиз, ми були у всеозброєнні і почали допит. Не знаю я ніякої Маргарити Горній. Дивно, бо зразки ґрунту та плісніви з її тіла повністю співпадають із зразками з вашого підвалу. Вона була там. То й що? За консервацією спускалась. Але ж ви сказали, що не знаєте ніякої Маргарити. Я гадаю, все було так. Маргарита до вас приїхала. Ви з нею з якихось причин посварилися. Ви її побили і закрили в погребі. Цю шапку ми знайшли там. На ній є слина Маргарити. Нещасна була в такому відчаї, що навіть намагалася рити вихід. Аби вибратися з підвалу. Звідти ґрунт під нігтями. А на ґрунтовій підлозі підвалу сліди сечі Маргарити. Мабуть, ви помітили спроби втечі Маргарити і перемістили її до кімнати, прикувавши наручниками до батареї. Як взагалі освічена, розумна людина, програміст могла таке зробити? Та та курва сама винна! Слухай, реально класна штука. Це мені, до речі, колишній подарував. Ти з ним бачишся? А ти ревнуєш? Не треба. Ти краще скажи, коли ти квартирку побільше купиш, щоб ми там разом могли жити. Не знаю. Може, навесні. Ого, так довго. Ну, хочу на побудові. На Либідській зараз такий класний будинок закінчують. Подивимось. Слухай, ну, ти обіцяв зробити все, що я забажаю. Мені здається, ти переплутала мене з якимось олігархом. А може мені піти до олігарха? Он Харченко, до речі, дуже наполегливо до мене зараз клиці підбиває. Ти меркантильне стерво! А може просто це ти жлоб, а?
я такого терпіти не буду. Ти не можеш піти один раз, мені доки! Посидиш у погребі, подумаєш над своєю поведінкою. Олег Зінченко накопичував гроші протягом усього свого життя, при цьому економлячи буквально на усьому. Ніхто й гадки не мав, скільки років було його светру, який чоловік носив і вдома, і на вихід. Семенець Андрій Вікторович – старший психолог Головного управління МВС України у місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Патологічна жадібність тимчасово зникла, коли програміст закохався. Він почав дарувати Маргариті дорогі подарунки та буквально засипати її квітами. Але жінка, на яку Зінченко витратив усі свої заощадження, стала для нього також чимось на кшталт майна, втрачати яке він аж ніяк не збирався. Потім бачу, руками риє прохід. Ну, я прикував її до батареї. Що було потім? Прийняв седативне і заснув, як убитий. А вона тим часом, намагаючись вирватися, зірвала трубу і отримала смертельні опіки. Чому ви не викликали швидку або аварійну службу тепломереж? Трубу я сам перекрив. У мене батько був сантехнік, думав, що я теж стану. З цією стервою я взагалі возитись не збирався. Тобто? Дивлюсь, наче мертва. Ну, я взяв тіло і відвіз на будівництво Харченка. Там охорона ніяка. Сторож – дядько мого товариша. Жива чи що? Точно не воскреснеш. Я ж їй усе. І дачу, і покупки усі оплачував. Вона все з мене витягла, голим залишила. І після цього, курва невдячна, до олігарха. Я не виправдовую Маргариту, але ви теж мали поводитись по-іншому. Як? Навряд чи ви зрозумієте. Олегові Зінченку пощастило. Скорочення м'язів, які він спостерігав на тілі Маргарити, ознаками життя не були. Як підтвердив судмедексперт, злочинець убивав кілок у груди вже мертвої Маргарити Горній. Тому Зінченка було засуджено за утримання потерпілої проти її волі та за подіяння тілесних ушкоджень та дій, що призвели до смерті. Зважаючи на це, Зінченкові присудили 10 років позбавлення волі. Нині він перебуває в одній з колоній суворого режиму. Ельвіра Кравченко продовжила курс фізіотерапії в лікарні. Через кілька місяців не тільки змогла відновити рухливість руки, а й повернулася до тренувань. Зрештою, вона навіть замінила Маргариту Горній у шоу-програмі з Ольгою Бондаренко. Щоправда, деяких трюків Маргарити повторити і досі ніхто не зміг. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.